Олег Юрчишин запитує комунікація з населенням дорівнює нулю, влада сама нічого не розуміє і з людей роблять. Right. Ну не right. буду далі читати. Right. Що ще від них чекати, і чому ця влада не подасть сама добровільну відставку? Адже казали, якщо порушимо закон. А як ж тут вони зараз не порушили закон, коли не дали людям доступу до інформації? Дивіться, перш за все. Самі вони нікуди не підуть, і це повинні всі зрозуміти. Те, що казали, знаєте, обіцяти це ще не означає одружитися, тому нікуди вони в ніяку відставку не підуть. Порушення закону. Ну закон вони порушують постійно. Навіть з призначенням пана Богдана на керівництво адміністрації президента порушувало закон про очищення влади, той самий закон про люстрацію, так званий. Тому Зеленський це завжди робить. А все остальне давайте. Ми не будемо відміжовувати слово влада від слова «Зеленський», тому що повнота влади знаходиться в руках зеленського. Парламент підконтрольний зеленському уряд підконтрольний зеленському. І вся відповідальність має йти на Зеленського. Але на жаль, на сьогоднішній день, навіть дивлячись на соціологію, ми бачимо, що рейтинг зеленського впав лише на 17%, а Рейтинг там парламенту і уряду впав більше як на 30%. Тобто вони ще виконують цю функцію відбілювання зеленського, забираючи на себе негатив. Тому громадянам потрібно просто зрозуміти, що потрібно боротися в. В будь-якому випадку за розум тих, хто вже зрозумів, що Зеленський це не панацея, і зараз шукають, як то кажуть, куди би до якого табору примкнути. Тому в цій ситуації ще раз наголошую, самі вони не підуть. Наше завдання пришвидшити цей процес. Можливо, це протестними рухами. Я вже зараз не хочу зараз, як -то кажуть, робити якісь радикальні заклики, але я хочу сказати, що на сьогоднішній день я не бачу. Моменти, де би суспільство за мене за спиною стояло би 100 тисяч людей. Люди можуть вийти на кров. Кров це теж не вихід, тому що ми можемо втратити державу України в тих кордонах, яких вона сьогодні є. Ми можемо не втримати її. Путін цим обов'язково скористається. Тому ще раз наголошую, протестний рух і роз'яснювальна робота це те, що пришвидшить повалення влади зеленського. Є ще запитання. Запитує Андрій Білик. Бачимо кількість поправок, бачимо, як це все відбувається, але я так розумію, що закон про ринок землі таки буде проголосований найближчим часом. І мене питання: те, що іноземці можуть купувати, зможуть купувати землю в Україні лише на референдумі. То як за кожного іноземцями будемо всі країни голосувати? Ні, ну трошки не розібрався чоловік. Значить, тут суть в чому на сьогоднішній день закон про ринок землі вони пропнуть. Іноземці матимуть право купувати є різні вже схеми, вже це все зрозуміло через банки, через кредитування, неповернення кредитів, а банки мають кінцевих бенефіцарів десь за кордоном. І цей механізм на сьогоднішній день вони все рівно пропхнуть. А те, що Зеленський сказав, що я буду радити суспільством і чи дозволяти, наприклад, іноземцям купувати безпосередньо напряму. Нашу українську землю, то каже, то тут я зроблю референдум. Але повірте мені, ніякого референдуму робити він не буде. Бо, по-перше, немає закону про референдум. І по-друге, вони пхають зараз тему подвійного громадянства. Тобто громадянин Росії, отримавши громадянство України, купить землю як громадянин України. Хоча в нього буде два паспорти. Тому я маю великі сумніви, що референдум вони будуть проводити взагалі. Скажу відверто, вас кинули.